Терористи на Сході продовжують систематично порушувати умови перемир'я. Вони стріляють по позиціях сил АТО, причому не лише зі стрілецької зброї, а й з важкої артилерії. А також по житлових будинках, і дедалі частіше терористи стали бити по своїх. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Ані на день не припиняється стрілянина на ділянці фронту поблизу Дебальцевого. Військові розповіли, напередодні кілька снарядів вибухнуло в житлових кварталах міста. Поранених і загиблих немає. Из чего стреляют? Какие нападения? Как они часто? В основном это грады и артиллерия с России. То есть в основном точные удары по блокпостам, по людям. Ну и вообще даже иногда мажут и получается попадают в город и разрушают город. У відповідь бійці не стріляють. Їм заборонено використовувати важке озброєння. А стрілецьку зброю можна застосовувати тільки з метою самооборони. Тоді як часто розвідники і диверсанти бойовиків підбираються зовсім близько до наших блокпостів у передмісті Дебальцевого. Тому військові періодично цілять по лісосмугах навколо своїх позицій. Кожні дві години проводимо прострілку в нічний час для запобігання проникнення диверсантів, розвідників і спостерігачів. І коректирувальників, так можна сказати. Що ви стріляєте? Ну, стрілецька зброя, легка стрілецька зброя. Автомати, кулемети і все. На передовій українські бійці отримали нову зброю, тільки зроблена вона ще в радянські часи. Наприклад, кулемет 74-го року. 40 років зброя лежала на складах і ось тепер згодилася. Військові зараз займаються пристрілюванням. Зброя не нова, ще радянська. Але в хорошому стані, новенька зі складів, працює безвідказно. Солдати потроху готуються і до холодів, запасаються противірусними препаратами і теплими речами. Ось приїхала вантажівка із взуттям і зимовими штанами. Але якість екіпіровки, виданої армійським керівництвом, розчаровує бійців. Пришита це кірза. Вот. Она жесткая, в ней часто можно натирать ноги, вот эти места слабые, они рвутся очень. То есть они, ну, при хорошем таком, знаете, их использовании, эксплуатации, ну, может быть, там месяц. Вот. Это самый такой большой срок. І про Донецький аеропорт. Там стріляють менш інтенсивно, ніж у попередні дні. Українські військові продовжують контролювати термінали та злітно-посадкову смугу. За минулу добу бойовики 4 рази в день обстріляли позицію українських військовослужбовців на території Донецького аеродрому, використовували при цьому стрілецьку зброю та РПГ. Вночі також було зафіксовано 2 обстріли позицій українських військовослужбовців. За наслідками обстрілів втрат серед українських військовослужбовців немає. А на Луганщині активні бої точаться в районі Смілого і Первомайська. Під вогнем опинилися військові із 31-го блокпоста. Бійці Нацгвардії розповіли, тут активно застосовують важке озброєння. Нас почали бомбити десь мінометами, гаубицями. Навіть всі ще не прокинулись. Хто був на посту, то зразу сповістили всіх і всі збігли в укриття. Через бойові дії постраждали мирні жителі. Залп града накрив селище Гірське. Ракети розривалися прямо на вулицях. Один із снарядів влетів у двір і зруйнував сарай. Люди, які живуть у будинку, кажуть, коли почули перші вибухи, хотіли сховатися в підвалі саме цього сараю, але забарилися. Це їх і врятувало. Це мій, двір. І жена дзвонить в істерики, розумієте? Це я не знаю. У них час шок. А жена в это время в доме находилась? Ну, хотели в подвал. Ну, как-то сработало у нее шестое чувство. Закинула малого в коридор и упала сама на него. Та вони тримаються як можуть. Бійці кажуть, що з моральним духом у них все гаразд. Адже за їхніми спинами рідні люди і домівки, які вони зараз захищають. Своєрідний привіт передати рідним, друзям, знайомим і всім, хто мене знає, і всій Україні. Привіт. Слава Україні! А по інший бік фронту серед терористів знову спалахнув конфлікт. В інтернеті з'явилася зйомка з камер відеоспостереження. На цих кадрах одна банда бойовиків б'є інше угруповання. Під гарячу руку потрапили й звичайні перехожі. Що не поділили терористи, точно невідомо. Ольга Сас, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер».